Найближчий вуз, який готує фахових спеціалістів у галузі культурології, знаходиться у Львові, але й розраховане навчання передусім на тамтешню культуру. Але це було до цього часу. Наразі в ОЖНУ розпочали набір абітурієнтів на спеціальність культурологія. Викладачі обіцяють цікаві практичні та теоретичні лекції, максимум корисної інформації та запевняють, що таких спеціалістів у краї бракує. До того ж самого Віденського кунсгісторичного музею, до Будапештської галереї мистецтв, до празьких музеїв, до в Польщу, тобто це все, ну, плюс, звичайно, і наша держава, Україна, тобто це Львівські музеї, Київські музеї, все це в рамках практики ми будемо намагатися студентами відвідати, побачити. Викладачі сподіваються на добір хоча б 40 студентів, тоді 2/3 з них зможуть навчатися на державному замовленні. Ми дуже маємо надію, що будемо такі набори мати, вже хоча б 2-3 набори, тоді вже можна говорити про кафедру. Бо на кафедрі має бути, ну, як мінімум 5 чоловік, щоб вона працювала, щоб вона була така повноцінна. Але мають бути студенти. Прийом студентів здійснюється на базі повної середньої освіти, але очікується, що навчання зацікавить і провідних спеціалістів, які працюють без спеціалізованої освіти. Ми чекаємо молодих людей, які виходять зі школи. З іншого боку, ми чекаємо людей, які зараз вже займають посади, ну, в культурній сфері, але не мають профільної освіти. От ми їх теж раді бачити. Перспективи, ми загораємося не лише на бакалавра, ми загораємося ще й на магістра. Тобто, якщо, ну, якщо будуть люди, то може буде ще і докторантура, колись називалося аспірантура. Навчання на курсі культурологія вартуватиме не менше 8 000 гривень на рік. Щоб вступити, необхідно здати ЗНО з основних предметів української мови та літератури, історії України. Третя дисципліна на вибір – іноземна мова чи географія.